Андрій Омельченко – переможець цьогорічної премії «Молодіжний лідер Кам'янського» в номінації «Внесок у розвиток молодіжного руху». Хлопець займається молодіжною політикою десь 3 роки і бере активну участь у житті міста. Разом з однодумцями вигадують та реалізовують проєкти, спрямовані на благоустрій Кам'янського. Переконаний, новий хаб – це гарний майданчик для молоді, де вона зможе розвивати свої ідеї та вчитися працювати у команді. Для мене непосередньо центр – це можливість допомогти молоді нашого міста розвитися і масштабироваться. Это прекрасный тренажер для своих личных знаний и навыков. Моя идея – это помочь ребятам сделать первые шаги в молодежной политике, в инициативах, раскрыть себя, помочь такому направлению, как малый бизнес, і розібратися з діджитал направленням. Сучасний молодіжний простір відкрили на базі Центру молодіжних ініціатив. Тут зручно і комфортно у приміщенні є все необхідне для проведення тренінгів, семінарів, майстер-класів і творчих вечорів. У хабі також є Wi-Fi, дошки для малювання, проєктор та музична апаратура. Ми бачимо, що вони є дуже популярними серед молоді, бо це місця, там, де вона може збиратися, обговорювати якісь ідеї, плани на майбутнє, якісь проекти реалізовувати, втілювати її життя. І, власне, ми як комунальна установа є тим ресурсним центром, тим ресурсом, яким може користуватися молодь для того, щоб втілювати свої проекти і щоб наше місто, наша область України ставала кращими. У Кам'янському дуже ініціативна та творча молодь, кажуть у міськраді. За рік роботи Центр молодіжних ініціатив реалізував понад 100 молодіжних проєктів. Переважно вони були спрямовані на благоустрій міста. Відкриття хабу – це ще більше можливості для місцевої молоді організовувати та проводити різноманітні заходи. У нас в місті дуже активна молодіж. Вы постоянно там приносите в нашу работу большое количество новых идей, вы принимаете активное участие в жизни нашего города, вы наше будущее, желаю вам успехов, достижения всех ваших целей. И я думаю, что вот этот вот хаб, он даст вам возможность здесь также собираться, реализовывать проекты. Цей хаб в Заводському районі став другим у Кам'янському. Протягом року сучасні молодіжні центри для зустрічей, обміну досвідом та обговорення планів планують відкрити також на Лівому березі і в Південному районі міста. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».